щоб вони свідчили своїм. 7 квітня відпустові урочистості на честь Божого милосердя відбулися у Моршині. Святу месу з цієї нагоди очолив отець доктор Олександр Куси, референт католицьких ЗМІ Львівської архідіецезії. Друга неділя великоднього періоду в католицькій церкві – це неділя Божого милосердя. Цього дня багато парафій Львівської архідіецезії відзначає своє храмове свято, адже культ Божого милосердя почав поширюватися на наших теренах ще наприкінці 1940-х років і пережив навіть період радянської окупації. А після падіння Радянського Союзу пережив новий розквіт. Звертаючись до присутніх, проповідник наголосив на тому, що джерелом милосердя, яке ми проявляємо до інших, є Бог, і це завдяки Його благодаті ми здатні прощати і чинити добро тим людям, які нам навіть можуть не подобатися. А саме милосердя Боже – це наше прибіжище і надія на вічне життя, бо Господь пробачає нам гріхи і дає нам простір безпечний, як материнське лоно. Нагадаю, що храм Божого Милосердя в курортному місті Моршин на Львівщині було освячено ще 15 жовтня 2016 року. Душпастерського опіку над цією парафією здійснює отець Войцех Буковіць, декан Стрийського деканату і настоятель санктуарію Матері Божої Плекальниці Людських Надій у Стрию. Свята меса завершилася урочистим співом подячного гімну «Тебе Бога прославляєм» перед виставленими присвятими дарами. Боже, ти Васильним таїнством Христа відкупив усіх людей. Той ключик в руках, ви знаєте, це є ключик до табернакулу. Так насправді ми святкуємо святкування Боже Милосердя, то до неба є цей ключ через Боже Милосердя і маємо надію, що будемо в небі з Богом, коли не завжди цього бажаємо. І дякуємо Богу за цей великий дар цього свята і прекрасну цю погоду, яку сьогодні нам дав. Є в Ушатинському районі таке маловниче село, Красне називається. І там ріс, той маленький, молоденький хлопчик, розумний хлопчик, який приїхав з Донецької області і, ви знаєте, знайшов шлях, Бог знайшов шлях до його серця і покликав його до священства. Став, ти маєш 20 років, чи там то біля дечка? Господи, помив, як прийде час скоро. Так, я дуже дякую йому за те, що... Сашко, я тобі дякую сердечно за це, що ти завжди, за кожним разом, як хочу подзвонити і просити, то відкладає все, щоб виповнити це різне те прагнення, допомогу. І за це слово, яке ти сьогодні заслужив, то відправив, дякуємо. Ми перебуваємо в цьому періоді Великодня, в радості Воскресіння Господнього. Це є найважливіша подія нашого життя, кожного з нас. І так як на початку цей образ, я сказав про цей образ з невірного Томи, як ми кажемо за традицією, що стосується кожного грішника, навіть того, який не ходить до церкви, ця подія Воскресіння, на яку чекає все творіння, каже святий Павло, що очікує з тугою про цю новину, що все це творіння, все наше життя, вся ця історія для того, щоб жити життям вічним. Що є той, хто перемагає смерть, перемагає страх, є той, хто перемагає наш гріх. І цю подію ми переживаємо тільки в церкві, цю подію можемо переживати особливо збираючись тут. І породи вміла, Господь і Бог наш воскрес.